Дорогая церковь, встанем это воскресное утро. Мне имею такую привилегию поздравить всю церковь нашу, кто себе пришел на это место, с праздником Рождества по старому календарю. Я поздравляю вас с этим праздником Рождества. Мы сейчас помолимся, дорогие братья и сестры. Отец, с местом, мы тебе благодарны за то, что нас любишь, за то, что нас посвящаешь. Хватит за этот воскресный солнечный день, Господи Боже, что мы можем собраться здесь, в церкви, Господи Боже, мы прославить имя Твое, Господи Боже, воспеть и сыграть во славу имя Твое. Пусть Твое имя будет прославлено, все, что будет сказано, все, что будет воспето во славу имя Твое, будет, Боже, чтобы было только во славу имя Твое, хватит Бога, Отцу, Сыну и Твоему Духу. Аминь. Будь ласка, займіть ваші місця. Сьогодні з нами духовий оркестр, який буде славити Господа. Брати і сестри готові грати, щоб ми слухали. Так що, будь ласка, зараз вони нам заграють. Господнє слово. Віктор Маркович, наш гість, будь ласка. Дорога церква, Христос народився! Христос народився! Христос народився! Як дорого сьогодні славить Господа, коли Він близько, коли сьогодні це сонце світить, і країна наша, ваша, всі славлять Бога. Знаєте, коли їдемо особливо до церкви сюди, і ввечері, так приємно дивитися, коли украшені всі доми, і люди святкують Різдво Христове. Скажіть, хто народився на Різдво? Таке питання дитяче. Хто народився? Христос, Ісус, Спаситель світу. І Біблія так каже. Коли ми читаємо Євангеліє Матвія, перший розділ написано так, говорить ангел. Двадцять перший вірш. І вона народить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їх гріхів. І все це сталося, щоб збулось сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, і сина народить, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Дорогі мої, браті і сестри, він спасе своїх від гріхів їх. Ви знаєте, ми рано там з братами розсуждали, яка суть Різдва? Щоб спасти своїх від гріхів їх. Якщо ми свої, щоб не було.
Яка б не була обставина життя, ми будемо йти, щоб прославити Господа, поклонитися Його, славімо Його. Ви знаєте, часто люди приходять і навіть бувають відкриті, тяжко їм рота сказати, слава тобі, Господи, що ти привів, що ти хранив в дорозі, що я можу склонитися у них твоїх і подякувати за життя. Скільки сьогодні людей вмирає кожний день, а ми живемо, а ми дихаємо, а ми славимо Його. Еммануїл, що значить з нами Бог? Якщо з нами Бог, Павел каже, хто відлучить нас від любові Божої? Смерть? Гоніння, війна, дорогі мої, хвороба оця, що сьогодні ходить. Хай Бог поможе нам провірити. Чи ми свої? Чи ми повірили, що Він народився для нашого спасіння? Яка польза, коли Він народився в Вифлеємі, а в моєму серці, в моєму домі не живе? У нас такий є вірш, і часто одна сім'я розказувала. Чи живе Христос у вашому домі? Прийшов чоловік і задав питання. Ось Христос народився. Чи живе Він у вашому домі? Да, ми ходимо кожну неділю в церкву. Знаєте, але чоловік прийшов, каже жінці, ти хіба не могла відповісти? Чоловіче, ти пам'ятаєш, коли ми були останній раз у молитвенному домі? Сьогодні карантин. Вже місяць, вже два, вже рік. Вже два роки ми не були в зібранні. Ти хіба не могла сказати, що ми жертвою? Чоловіче, коли ми жертва? Ти хіба не могла сказати, що ми читаємо Біблію? Чоловіче, ти забув, що діти порвали Біблію. Дорогі мої, якщо ми свої, то Біблія буде відкрита рано, в обід і ввечері. Не одним хлібом буде жити людина, а всяким Словом Божим, сходящих з уст Божих. І сьогодні Господь ще раз підтверджує мені і вам через Філіппійцям, коли ми читаємо другий розділ послання Філіппійців, 6-го вірша. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захист бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини, подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожним іменем, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилось кожне коліно небесних, земних і підземних. І щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь на славу Богу Отця. Дорогі мої, Він дозволив, щоб Його розп'яли. Він умалив себе. Його Різдво було яке, браті і сестри? Де? Де Він народився? У Вифлеємі. Не в чертогах, не так, як сьогодні спеціально нанімають кімнату, щоб там народилось дитя. Платять гроші, щоб всі його посіщали, щоб врачі дивились. До нього не прийшли священники. До нього прийшли пастухи. До нього прийшли, щоб убити. Змаленьку прийшли воїни. Шукали убити його. І дьявол говорив, ось я його сьогодні вб'ю. І все. Сатана торжествував. Але в таких обставинах, брати і сестри, народжується церква. Коли гонення, коли випробування, люди стають ближче до Бога. Чим глубже скорб, тим ближче Бог, ми співаємо. І пустиня раєм глядіть, коли ми в союзі з Христом, коли Він народився в моєму серці, коли я Його бідністю збагатів. Як я збагатів, брати і сестри? Сьогодні я маю надію, що Бог приготовив лучше мені там. Сьогодні я приїхав до вас, і ми, брати і сестри, можемо сказати, слава Богу,
що ми бачимо один одного тут, на цьому святому місці, і можемо воздати разом хвалу. Хай Бог поможе нам сьогодні осознати, повірити ще раз, що Христа кроки чути, Він ось-ось прийде. Пригласи архангела, трубі Божій, сьогодні Бог дав братам бажання прославити на цих орудіях трубні, щоб ми ще раз почули. Ви знаєте, отей, хто не почує трубу і голоса Божого, він не вийде навстречу і не скаже: Господі, ми на Тебе уповали. Хвала Тобі, що Ти нас забираєш з цієї землі. Йому хай буде слава за Його радісне. Хоч таке, знаєте, історія Біблія пише, бідне різдво, да? Оті хазяїни прийшли до нього, коли він народився, прийшли пастухи, бо вони чекали, вони не спали, вони вірили, вони бодствували. Дай Боже й нам будь бадьорими, вірними, почуть голос твій і трубу Божу. Амінь. Помолимося. Поклоняємось Тобі, славимо Тебе, Спаситель, що Ти народився в наших серцях, що Ти живий, Еммануїл, з нами. Сьогодні лунає ця музика, цей голос ангела, який говорить: не бійся прийнять. Бо це дитя буде Спаситель, це буде Еммануїл, який з нами. І ми дякуємо, що Ти не залишаєш церкву Твою. На всякому місці сьогодні звучить голос церкви, яка дякує і просить: поможи бодствувати, поможи не спати, поможи величати Тебе, славить Тебе, служить Тобі на кожному місці. Амінь. Будь ласка, займіть ваші місця. Ми чули з вами слово про правдиве значення Різдва. І дійсно, Різдво Христа кожного разу нагадує нам про те, що Бог є з нами. Він не залишив нас на призволяще, але Він все зробив для того, щоб ми мали з Ним глибокі стосунки, і Він був близьким до нас. Ісус – це реальна людина, який незвичайний образом прийшов в цей світ. Син Марії – з одного боку, з іншого – Божий Син. Стопроцентний Бог і стопроцентна людина. Він прийшов сповістити, що Царство Боже серед нас, і до цього царства ми є запрошені. Всі люди, не тільки які живуть на землі. Єдине питання, як ми відносимось до цього. Чи ми приймемо спасіння сьогодні, яке пропонує Син Божий. Він прийшов, щоб подарувати нам життя і спасіння. А зараз знову оркестр, будь ласка.
знайомі мелодії, які радують наше серце. Де Ісус Христос рожден? В дворце із мрамора іль кедра? Простой стіною лиш огражден от полевых зверей і ветра. Растут дома во всіх містах із кирпича і шлакоблока. А как же с местом для Христа? Да и теперь все так же плохо. Кварталы к полевой меже. Все пустыри застроят скоро, но пирамиды этажей для Господа – закрытый город. Крючки, замки и тут, и там, и вынужден идти он мимо, когда число трагедий, драм растут в домах неотвратимо. Спаситель наш лишь кое-где сердечный Вифлеем находит, где он простор там в тесноте и радость при любой погоде, коль по причине, без причин, в своих квадратных метрах страждешь, есть выход для тебя один, пред Иисусом сердце настежь. Я хотів зараз запросити групу братів і сестер виконують нам спів, колядку «Вставайте, вставайте, брати мої любі, будь ласка». Вставайте, вставайте, браті мої любі, погляньте на небо, бо зійшла зоря, ясний промінням б'є нашу родину, хвилини не гайте, спішіте туди, ясний промінням б'є нашу родину. Правди на землю зійшов із небес, спасати народи зріхти, визволяти на волю пускати люд праведний весь, спасати народи зріхти, визволяти на волю пускати люд праведний весь. Погляньте здалеку, щиро дякуємо за чудовий спів. А зараз Тимофій Некращук послужить для нас Божим Словом. Будь ласка, любимо, як молоді брати читають Господнє Слово. Будь ласка, брат. Дорогі браті і сестри, я вас привітаю сьогодні. Я хотів прочитати вам про peer pressure. Як ви всі знаєте, everyone in our lives has been pressured, навіть якщо просто робити щось, що ви не хотіли робити. Якщо всі можуть відкрити Біблію, to Proverbs 21:3. Оно говорит, to do what is right and just is more acceptable to do the Lord than sacrifice. Now, я думаю, що всі можуть отримати Jesus, His love, His goodness, His forgiveness, and a better life. Но всі можуть і упасть.
Я хотел бы еще две версии. 1 Corinthians 10:12. И это читает. So if you are standing firm, be cautious that you do not fall. И Proverbs 12:26 says, One who is righteous is a guide to his neighbor, but the way of the wicked leads them astray. Now, I know for a fact that many of you here have tried dieting, right? So, вы все знаете, что на диету сложно самим делать. Ну, less motivation, когда сами делаете. Когда что-то не то съесть, будете потом думать, а, я не могу диету больше делать, потому что я не могу с ней провести эту диету. Если вы делаете это с кем-то, который может вам помочь, если вы съесте, будете есть много пиццы, он, ну, или она может вам сказать, что больше пиццы не есть, ну, не ешьте больше пиццу, ешьте больше брокколи или fruits. Если вы сами это делаете, то вы просто захотите кинуть эту диету. И вы все знаете, что positive pressure и negative pressure разные вещи. Positive pressure будет вам помогать, а negative pressure не будет вам помогать. Это будет вас делать так, чтобы вы не хотели это больше делать. Just like pizza, as innocent as it is, influences come in all sorts of situations. For example, I was offered a smoke. Мне предлагали курить, когда я был в школе. Но я легко сказал нет, потому что это компания друзей. Если я бы с ними тусил много моего времени, то они... Я мог бы и постараться этого. Ну, раз я тушу с нормальной компанией и выбираю хороших друзей, то я этого никогда не старался. Мы все знаем, что наша youth в это время выбирает очень плохих друзей и друзей, которые, ну, не введут нас в ту... into the path, который Бог хочет, чтобы нас ввел. И это нас throws us off our path. On the other hand, когда мы дружим с God-loving people, we influence each other positively. We sing praise songs, play godly music, and preach. Let's open our Bibles to Romans 7:19. Это читает. For I do not do the good I want, but the evil I do not want is what I keep on doing. И еще одна, 1 Corinthians 15:33. Это считает, bad company corrupts good behavior and good character. Now, getting off the topic of pizza, a good friend will always try to lead you in the right direction and away from stupidity. Proverbs 18:24 says... A man of company may come to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother. May God help us see good friends, be godly people, and serve the Lord together. Amen. Щиро дякуємо. Це дійсно чудова тема про peer pressure. І дійсно, особливо в школі, я знаю, студенти і на праці мають peer pressure від студентів, своїх co-workers, від друзів. Тому що якщо ти не робиш так, як вони, на тебе дивляться, що ти не такий, ти відрізняєшся від них. І таким чином недобрі оці спілки руйнують характер і руйнують. Хто на нас сьогодні має вплив? Є негативний вплив, брат говорив Тіма, є позитивний. Яких друзів ми вибираємо? Чи тих, які слідують по правильному шляху, він говорив, які йдуть за Христом. Будемо вважати, це добре слово для молодих людей, я думаю, і для нас старших також. Багато хворих сьогодні дійсно в церкві, тому що ці шторми, які були. Я читав, що коли був сніговий шторм в деяких Східних Штатах Америки, він спричинився до... був причиною великих пробок і заторів на дорогах. Я впевнений, що ви бачили, що трапилося на Interstate 95 в Вірджинії. Люди стояли в своїх автах овернайт, сутками. Декого закінчився ГЕС, було досить холодно в машинах. І одна сім'я, яка не їла, вони написали вже більш ніж 30 годин, брат якраз за піцу говорив, я думаю, що вони з задоволенням
поїли піцу, але їм ніхто не давав. Вони побачили перед собою трак, на якому було написано «Smith Baking Company». І там був телефон. І їм прийшла в голову чудова ідея. Вони позвонили в Customer Service і запитали, чи це є можливим відкрити авто і роздавати хліб. Ну, що там є, булочки нещасним голодним людям. Через 20 хвилин до них подзвонив овнер компанії. Один із овнерів, там їх було декілька, він каже, так, я коовнер компанії, я дозволяю вам це зробити. І знаєте, водій, коли почув голос боса, знаєте, відкрив свій трак, і люди почали розбирати хлібобулочні вироби і розносити їх по інтерстейт цим голодним людям. Знаєте, з яким задоволенням, з якою радістю люди споживали свіжий хліб, дякуючи Бога, який потурбувався про них. 300 хлібин і дуже багато булочок і печива було роздано там на дорозі. Читаючи цю статтю, я подумав про нашого Господа. Живий хліб, який зійшов з небес, щоб ми його споживали, щоб ми ним харчувалися, брати і сестри, щоб ми ним жили. Іоанна 6:35. Ісус промовив: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові». І хліб життя, ми сьогодні згадуємо про того, хто прийшов в Віфлеєм, дім хліба. Але люди сьогодні не хочуть харчуватися Господом, не хочуть приймати Його, не хочуть слідувати за Ним і бути на правильній дорозі. Тому хай Господь всіх вас благословить. Зараз оркестр, будь ласка, нам заграють. Я хотів би запросити нашого брата, який вже служив, нашого гостя Віктора Марковича. Він приготував, не просто приїхав, він з подарунком завітав до нашої церкви. Будь ласка, брате, я хотів, щоб ти
презентував і вручиш нам. Будь ласка, скажи. Ще раз хочу сказати, слава Богу, браті і сестри, що оцей дім, молитви, користичою побудовано. Колись брат Олександр Миколаївич приїжджав, тільки стояв перший цоколь, і він каже, чи ці плити стануть, Віктор, туди на це основання? Кажу, пастор, я стільки раз мірав, стануть. І знаєте, коли ми поставили плити на фундамент і привезли кирпич, і з машин, з дороги прямо на ці плити складали. А сестри кажуть, Віктор Маркович, а вдруг обвалиться? Я говорю, хай лучше валиться на землю, чим на людей. І знаєте, цей кирпич, той, цей, що виганяли стіни, стояли на цих плитах. Так що, браті, щиро дякую, що ви учасники будівлі це. І я хочу оставити цю картину, це сестра наша, Альона намалювала так, що колись брат Олександр Єфімович подарив їй Біблію, він їхав на Садове, а вона йшла з мамою на город туди. І він підвіз їх і почав спілкуватися, каже, чи ви вірите в Ісуса? І вони, чи є у вас Біблія? Каже, нема. Він вийняв, підписав і дав. І через років, напевно, 10, вона прийшла до нас в церкву. Ми молилися, щоб Бог дав нам піаніста, в нас не було піаніста. А вона колись училась. І каже, Віктор Маркович, я прошу, помоліться, щоб Бог мені дав пам'ять, щоб я могла грати. І коли вона сіла на піаніно, Бог відкрив. Чуєте? І вона почала грати. І до цього часу грає. І ще Бог дав дар, що вона малює. Це такі картини дуже там по інтернету. Так що я вручаю брату пастору. Щиро дякую. Щоб ви молились за нас, щоб вона була повна церква. Сьогодні Вітя представляє таку біографію церкви. З 45-го року заснувалась церква в Коростишеві. Два німці приїхали з Німеччини, і перше служіння було в 45-му році, після війни. Хай Бог благословить, щоб продовжувати то пришестя. Щиро дякую, Віктор Маркович. Чудовий. Добре, що Олександр Юхимович зупинився. Якби він не зупинився, а поїхав, думає, а, брат. Але слава Богу, брат сьогодні слухає нас. Так Альона намалювала чудову картину. Олександр Миколаївич, як побачив, які пліти, думає, завалиться, не мав віри. Але слава Богу, що церква стоїть. Це чудово. Вдячність за подарунок. Слава Богу. Ми сьогодні зібрались разом, брати і сестри, щоб звеличити того одного, хто є достойний слави, честі і поклоніння, в ім'я якого ми зібрались сьогодні, цього чудового недільного дня. Дякуючи Богові, ми є живі і здорові. Ну, і це відносно, тому що, знаєте, такий час зараз і таке життя, що бути абсолютно здоровим неможливо. Ми це бачимо. Багато людей хворіють, хтось, знаєте, вже виздоровів, хтось ще на карантині, хтось знову захворів вже по другому разу. Тому дякуємо Богові сьогодні за те здоров'я і за ті можливості, які в нас є. Відвідуйте церкву, хто може. Ми бачимо, чуємо, ходимо, щось робимо, слухаємо Боже Слово. І для нас це є велика радість, це велике благословіння, велика потіха. Все, що ми робимо сьогодні, це для того, щоб прославити Господа. Це тому, що ми любимо Його, Його святу церкву, дітей Божих. Наступне зібрання відбудеться в неділю о 10:30 ранку, о 9:30 недільна школа. Я думаю, що, можливо, вже буде школа. Брати і сестри вже більш-менш зберуться. І також наступну неділю після служіння відбудеться засідання церковної ради. Є деякі питання відносно річного членського зібрання і також інші питання. І тому, брати, будь ласка, плануйте свій час, щоб залишитись наступної неділі. Сьогодні після зібрання не буде співанки молодіжного хору, і увечері о 6-й годині не буде розбору Божого Слова для молодих людей. Cancel for today. Це все переноситься на наступну неділю, як Бог дасть життя.
Прийміть вітання від Кирила Свідерського. Він просить молитись за свого старшого сина Ігоря, який є місіонер в Германії, в місті Мюнхен. Там невеличка община месіянська. Це був нелегкий рік, він сказав, для його і для його сім'ї. Дійсно, минулий рік був нелегким для багатьох із нас. Ми приймаємо цей привіт. Один з наших старших братів Голубок Олексій Аркадійович вітає всіх вас. Цікаво, дзвонив брату. Брат ніколи не падає духом. Знаєте, він має sense of humor, завжди так жартує. Покладає свою надію на Господа. Приймаємо цей привіт. Петро Іванович Тененіка вітає всіх вас Різдвом Христовим і бажає благословінь від Господа. Любов Миколаївна Медвідок передає привіт всім, хто її знає. Молиться за нас, чекає ще теплих днів, щоб відвідати церкву. Це добре. Брат Володимир і Ольга Соколовські вітають всіх вас. Сестра Ольга була в лікарні, потім вдома, а потім я дзвонив, її знову забрали в лікарню. Є деякі complications, тому будемо молитись особливо за цю сім'ю. Ще бабушка в лікарні, так? Чи вже вдома? Вже вдома, ну слава Богу. Наталія Крищен-Хамідані поздравляє всіх вас з Різдвом Новим Роком. Мають велике бажання відвідати церкву, але поки не мають на це можливості. Брат Юрій Яна Гаринець, дякую за молитви. Вони благополучно перетіли з Канади до Каролайни, вже відпочивають свої доньки. Привіт всім вам вітання. Привіт від Володимира і Насті Марчук, і інших наших хворих. І за всі привіти ми щиро дякуємо. Також від нашої церкви передавайте щирі вітання. Просимо. Зараз пожертва на діло Боже. Аня нам заграє, будь ласка. Аня вже в строю. Порядок. Good. Ще одне оголошення. Девід Джеремая в інтерв'ю Moody Radio сказав, що, можливо, ми не живемо на протязі кінця світу, але ми, певно, живемо в світі, який наближається до свого кінця. Дехто з християн сьогодні є особливо стурбований тим, що в Швеції почали вживляти мікрочіпи розміром рисове зерно, невеличкий мікрочіп, тисячі вже це зробили. Ці імпланти вставляють під шкіру, чуть вище великого пальця руки, з допомогою процедури, яка коштує всього, вартує 100 євро або 113 доларів. Багато християн сьогодні переживають і думають, що такі мікрочіпи не що інше, як знак звіра, про який ми читаємо в об'явленні 13 розділі Антихриста. На мою думку, цей імплант – це звичайний паспорт вакцини, який допомагає легко взаємодіяти з електронними пристроями в магазинах, аеропортах, і є засобом ідентифікації особи. В той же час ми повинні бути особливо уважні, тому що все це попереджує нас, до чого така технологія може привести в майбутньому, коли на арену вийде харизматичний і успішний лідер Антихрист, чоловік гріха. Я слухав коментарі якраз на це євангелиста Френклін Грем, який сказав так: «Я не думаю, що чіпи і імпланти, які почали вже робити в Європі, є знак Антихриста, який описує Біблія. Біблія говорить нам, що в останній час, він сказав, в світі буде єдина світова система, і Антихрист буде ставити певний знак на праву руку або чоло. Особисто я, сказав Френклін, не думаю, що чіп – той самий знак, про який говорить Біблія. Але це примушує нас подумати, наскільки ми з вами є близькі до подій, які описані в Слові Божому. На мій погляд, сказав євангелист, вакцина є важлива, і вона допомагає спасати життя людей. Але у мене складається таке враження, що політичні лідери сьогодні використовують пандемію для того, щоб
отримати більше контролю. І це є досить небезпечно. Ми знаємо, до чого приводять тоталітарні режими. Ще один момент. Якщо чіп під шкірою тримає інформацію про вакцину, то досить легко туди додати особисту і фінансову інформацію. І тоді без цього неможливо буде ні продати, ні купити. Це викликає страх, звичайно. Але нам, віруючим людям, нам нема чого сьогодні боятися, тому що наші імена записані в книзі життя. Господь незабаром прийде, Він забере нас до себе, Він є наша надія. Ми будемо з Ним. Один вірш автор сказав так. «Далеко в Віфлеєм мені не нужно йти, для того, щоб подарки Христу принести, і звезду безполезно искать в темноте. Бог нашел мене сам і простил во Христе. За спасение души, чем Ему заплатить? И смогу ли я хоть что-то Творцу подарить? Нет сокровищ таких на планете Земля. Слишком мало цветов на роскошных полях. Не написано столько картин и стихов. Нет мелодий и точно подобранных слов. Даже если попробовать мир обойти и звезду попытаться на землю спустить, ничего не найду, чем Христа удивить. Я могу только сердце Ему подарить. Пусть господствует в нем Иисус, Божий Сын. На земле ведь и так Он. Всего властелин. Аминь. Будь ласка. Поділитись з вами ще декількома думками про Різдво. Брат нам читав, що Ісус понизив себе, прийнявши образ раба. Народився в людській подобі, з вигляду став як людина. І перед нами постає питання, чому Ісус, цар Всесвіту, понизив себе до вигляду раба? Чому Він прийшов на землю і став людиною, задягнувши на себе людське тіло? Він став схожий на нас. Ну, по-перше, дехто вважає, що Ісус прийшов на землю, щоб принести мир в цей світ. Як ви думаєте, це правдива заява? З одного боку, так. Він прийшов принести мир. Але якщо головна місія Ісуса була принести мир на землю, Він її не виконав. Він просто фейл. Ми знаємо, що таке фейл. Тому що криваві війни увесь час супроводжували людство. Дивіться, якщо ми візьмемо Першу світову війну, Другу, Громадянську війну в Америці, зараз в Казахстані,
неспокій так само. Весь час якісь конфлікти. І немає різниці, що нації і племена якби використовують один проти одного. Колись це були, можливо, палиці, зараз автомати, колись були стріли. Люди ведуть війну один проти одного. Але наш Господь є ж князь миру, так? Його місія на землі, брати і сестри, мала набагато глибшу ціль і мету. Головна ціль нашого Господа не була встановлення повного миру на землі. Навпаки, ми читаємо, не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Це Матвія 10 розділ. Не мир я прийшов принести, а меч. По-друге, дехто вважає, що головна місія Ісуса Христа була принести братерську любов. Так, Біблія навчає нас любити наших ближніх, і це є правда. Євангеліана ми читаємо, любіть один одного, як я полюбив вас. 15 розділ. Багато разів наш Господь, перебуваючи на цій землі, говорив нам про любов. Але якщо братерська любов була основною і кардинальною місією Ісуса, то Він не виконав свою місію. Він так само фейл. Чому? Дуже мало на землі є добрих самарян. Наш світ сьогодні лежить у злі, говорить Іван. І коли ми бачимо, що серед білого дня в Чикаго грабують людей, забирають все, телефони, гроші, забирають особисті речі, автомобілі крадуть не тільки з ділершип, а вас можуть на перехресті вулиць викинути з авто під дулом автомата чи пістолета і забрати машину. Нещодавно на вулицях Нью-Йорку молоду жінку вдарили ножем 41 раз. Коли вона кричала, щоб люди їй допомогли, сусіди закривали штори і вікна. Вони не хотіли чути її крик. Тиждень тому в нашому штаті, в місті Бредлі, під час сутички в готелі Comfort Inn, злочинці забрали зброю в офіцера поліції. Ця жінка просила їх, будь ласка, не стріляйте, ідіть собі спокійно. Залиште мене живою. Але вони холоднокровно вбили цю жінку, якій було 49 років, офіцера поліції, її ж власною зброєю. Ми живемо в світі, де панує зло і насильство. В нашій країні за 2021 рік було брутально вбито більше, ніж 21 тисяча людей. Це в цивілізованій країні. Ми називаємо в мирний час. В нас не йде війна. І якщо головна ціль приходу Христа на землю була братерська любов, то його місія була неуспішною. І останнє, третє, на що я хотів звернути увагу. Дехто говорить, що головна ціль приходу Христа була принести велику радість. З одного боку, це так. Про це говорили ангели. Буде велика радість всім людям. Але якщо тільки радість, то тоді місія Христа не виконала свого призначення. Вона була фейл. Як люди можуть радіти, коли більшість частина одружень сьогодні закінчується розводом, коли багато діти-сироти, коли розбиті сім'ї? Як люди можуть радіти, коли мільйони людей в цьому світі є залежні від алкоголю і наркотиків? Сотні тисяч бездомних людей сьогодні розносять хвороби, інфекції. Четверта частина їх, між іншим, знаходиться в Каліфорнії. Там цілі міста, де живуть оці бездомні люди. Цей світ не дає нам підстав для радості. Ми не можемо називати цей світ радісним і приємним місцем. Ось чому, брати і сестри, ми не можемо називати і заявляти, говорити про те, що головна ціль приходу на землю Христа була, щоб принести радість, мир або братерську любов. Ні. Ісус не прийшов, щоб реформувати нас, щоб навчити нас, щоб ми досягали вищих стандартів. Його ціль полягала в тому, щоб спасти нас. Ось чому було втілення, ось чому була солома, ось чому був хрест. І відповідь полягає в тому, що наш Господь прийшов, щоб спасти нас. Це зовсім не був непланований, якийсь такий, знаєте, як ми кажемо, спонтанний прихід. Ні, це була запланована до подробиць і описана в деталях.
операція по спасінню людства, яку виконав наш Господь. І коли ми уважно сьогодні подивимося в дерев'яні ясла, оце дерево нам нагадує про хрест Голгофи, який Ісус незабаром буде нести по вулицях Єрусалиму, дорогою, яка має назву Віа Долороса. Ми бачимо Ісуса, маленького хлопчика, який зростав у майстерні свого батька Йосипа, який тримав молоток і цвяхи. І це йому нагадувало про те, що одного дня його руки будуть прибиті до дерев'яного хреста. За ним невпинно слідувала тінь Христа. Ось для чого наш Господь прийшов. Оркестр, будь ласка, так, заграє нам, будь ласка. І потім ми ще будемо слухати заключну проповідь Христової Євангелії. Олександр Васильович буде проповідувати. Thank you.
Христос народився. Через те, що ми не співаємо загальним співом, то я попрошу, щоб ми послухали Слово Боже, яке я буду читати стоячи. Будь ласка. Я прочитаю із Євангелія від Матвія про ту подію, яку сьогодні святкує Україна, частина України, і ми згадуємо так само. І ви слухали псалми теж на Різдво. Деякі слова вже були прочитані. Матвія, перший розділ з 18-го вірша. Народження ж Ісуса Христа сталося так, коли матір Його, Марію, заручено з Йосифом, то перше, ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в утробі від Духа Святого. Йосиф же чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів таємно відпустити її. Коли ж він подумав про те, ось ангел Господній з'явився йому у вісні і сказав: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого, і вона народить сина, і ти даси ім'я йому Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «Ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Пробудившись від сну, Йосиф вчинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою, і не знав її, поки не породила сина свого первородженого, і він дав йому ім'я Ісус». Сідайте, будь ласка. Я думаю, ми добре знаємо ці слова, і кажуть, як на Різдво, звичайно, добре, що сьогодні ми маємо духовий оркестр, і все-таки якесь відчувається свято. Кажуть, на Різдво проповідників треба потерпіти, бо це те ж саме повторюється. То трошки потерпіть так само. Я прочитав про кого? Про Ісуса Христа. Але головне, що я прочитав, тут мова йшла про Йосипа, якщо ви звернули, були уважно. Чому я так кажу? Тому що коли ми читаємо такі слова, ну, відомий вже частина сьогодні, брат же читав частину цього тексту, то ми якось, ну, дуже часто, ну, як на Різдво, на інші свята, не звертаємо, можливо, уваги на якісь прості людські деталі. Такі незначні деталі. І на загал ми вже все знаємо і навіть не думаємо. Знаємо, ну, правда ж так. Я дивився одну передачу на YouTube, і один чоловік, ну, вони це знімають, звичайно, там захована камера, і от він задає питання студентам. І хто відповість правильно, один раз, одна відповідь, отримує $1000. Непогано. Ну, я думаю, ну, я ж то, звичайно, не студент, я тут не вчився. Ну, послухаю, і от він задає питання: а при якій температурі замерзає вода? Думаю, нічого собі, студентам питання. Хто ж не знає? Ви знаєте, один сказав неправильно, другий неправильно, третій. А потім одна студентка каже: 0 градусів, це, здається, 32 Фаренгайт. Він каже: чого 0? Бо каже, бо я з Канади. І все на все. А це проста річ, ви розумієте. Ще одне питання, ми повернемося до тексту. Він задав в іншому місці, задає питання так само студентам. День народження Ісуса. Не знають. Ну, я був здивований. День народження Ісуса і не знають. Я потім думаю, ну, що ж вчать в американських вузах? Запитав свого внука, який в 3-му чи 4-му класі був. Він каже, не думаючи, 25-те число. Ви розумієте, такі прості питання, і не знають. Декілька студентів не знали зовсім, а потім один студент, який явно з акцентом і за зовнішню не американець, сказав правильно, отримав $1000. Цікаво. Іноді ми схожі на таких людей. Іноді ми не дивимося на якісь дрібненькі деталі, які заховані в Слові Божому. Я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на те, що на Йосипа. Це один із персонажів Різдва. Йосип. І тут про нього написано, що от народження відбувалося так. А Йосип був праведним і благочестивий, і хотів відпустити. Він не хотів ославити Марію і хотів таємно відпустити. А коли він подумав, написано, ангел з'явився йому і сказав. І ми чули і знаємо, що ангел йому сказав. І цікаво, от дивіться,
не бійся прийняти дружину, бо зачати в ній є від Духа Святого. Ну, не знаю, якби комусь так сталося, що подумав би. Та щось наснилося, може, це ж у вісні було. Хай краще відпущу і все. Але далі, дивіться, чому Йосип був переконаний ангелом, те, що йому було сказано. Ангел йому сказав, а все це сталося, що збулося сказане Господом через пророка, який говорить. Пророк Ісая говорить про це. А все це сталося. Що сталося? Це ангел говорить Йосипу, зверніть за контекстом увагу. А сталося те, що Марія вже була беременна від Духа Святого. Це послідовно так написано. Це не те, що просто, щоб відбулося там пророцтво, чи що, а ангел просто йому говорить. Це сталося тому, що так написано. І очевидно, Йосип тут знав уже, що має щось статись таке. Ісаїю він чув, очевидно. І питання, звичайно, він не мав Біблії, як ми маємо в різних форматах, тепер ще в електронних. Але ж він звідкись знав. Звідки? Він був у зібранні в синагозі, де читалося пророка Ісаїю. І він мусив це чути. І він абсолютно довірився Богові, що це якраз тепер у його випадку сталося. Такого ж раніше не було ніколи чути навіть. Але Ісаїя сказав це. І він процитував йому, ангел процитував пророка Ісаїю для Йосипа. І тому, пробудившись від сну, Йосип чинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою. А якби ангел не звернув увагу на ці слова, що сказане пророка, можливо, Йосип так і не дуже був би й переконаний, я думаю. Але він переконався, тому що так ангел йому сказав. А більше того, колись я не пам'ятаю, скільки мені було тоді, я тільки починав проповідувати, на Різдво говорив так само щось про Йосипа і сказав, що він був прийомним батьком Ісуса. Ну, все добре було, але після зібрання один брат, який вже в вічності, він був, мав вищу освіту, лінгвіст. Хто з Києва знають його, Леонід Єфімович, мені підказав, каже, прийомних батьків не буває. Ти неправильно сказав. Буває прийомний дочка або син, батько їх приймає, але батька не приймають, батько приймає. Ви розумієте? Я не знаю, як по-англійськи, я не лінгвіст по-англійській мові. Як, можливо, це і правильно було б сказати, як ми переводимо прийомним. In-law, так? Чи як правильно сказати по-англійськи? Adapted, так? А хто кого адаптував? Йосип адаптував Ісуса. А не Ісус адаптував Йосипа. Тому правильно говорити, що не прийомний батько, а прийомний син. Ісус був прийомним сином. Це вираз по нашій мові не зовсім вірний. І я так собі запам'ятав. Ви знаєте, що про Йосипа написано, що він мав конкретну професію? Так? Ми читаємо Матфія 13:55 вірш, 13 вірш, розділ. Хіба він не син тесляра, плотника по-російськи сказано. А далі ми читаємо ще більше і про професію Ісуса Христа, Марка 6 розділ, 3 вірш. Хіба ж він не тесляр, син Марії, брат Якова, Йосипа, Юди і Симона? Чи не тут між нами сестри його? Питання задається. Звичайно, там про нього спокушалися. Конкретно Йосип мав професію, і Ісус мав професію. О, цікаво. Ну, тут сказано тесляра або плотника. Я чув тлумачення цього слова, що він просто був будівельник. Тому що з деревом там мало працювали. Там мало було дерева, як ви знаєте, коли будувався храм Соломоновий. Дерево сплавляли плотами. Але інші були будівельні професії, на загал можна сказати будівельник. Так чи інакше воно не робить різниці. Хочу звернути увагу на те, що Йосип був класним спеціалістом. Я так думаю. Абсолютно не думаю, що він комусь міг щось побудувати, а воно криве, косе і так далі. От не думаю, що так могло бути.
Те саме було і з Христом, коли він допомагав. Написано, що він ж допомагав своєму батькові. Їм потрібно було жити. Це були звичайні умови. Їм треба було заробляти гроші і жити. І тому Бог вибрав Йосипа. У Бога був проєкт. Тепер це модне слово є, особливо ми чуємо в Україні, у нас є проєкт якийсь, так? Те треба робити. А у Бога був проєкт, йому треба було вибрати людину, яка б опікувалася Ісусом. І Бог вибрав Йосипа. Я думаю, його характер теж був добрий. Він був не злий, він не дратувався сильно. Так я думаю. Бог вибирає найкраще. Він не буде брати для цього кого-небудь. І тому це надзвичайно важливо. Ви знаєте, якщо ми звернемо увагу на те, як я звернув увагу, думаю так, що не помиляюся, що вони були добрі спеціалісти. Апостол Павло, який мав вищу освіту, духовну освіту, високу освіту, він теж був класним спеціалістом. Він робив палатки. Пам'ятаєте, так? Хоча він міг цього і не робити, каже. Але він каже, що він працював для того, щоб ще і іншим допомогти. Я вам розкрию один секрет, який вже був давно, може, і це не так важливо вже. Тепер років 3, може, 4, може, я не пам'ятаю. Під час церковної ради з України, з самого Києва, був дзвонок. І один брат, я його не знаю, скоріше все молодий, він каже, у мене є проєкт, але нам потрібні гроші. Це він подзвонив, і Олександр Миколаївич підняв трубку. Але церковна рада йде, і всі сидять. От він мені дав трубку, каже, піди поговори з ним. Звичайно, це було порозуміння церковної ради. Він каже, треба гроші. На той час у нас було досить багато місіонерів, і ми не могли більше підтримувати. Я говорю, так, як є, це факт, брати знають. Ну, і він мені говорить, отак і так, нас, і нам потрібно. Є такий проєкт, а закінчилися засоби, і треба засоби. Ну, я кажу, ну, брат, ми не можемо, ми маємо скільки місіонерів, не пам'ятаю, скільки у нас було, може, з 15 місіонерів тоді, десь так, приблизно. Ну, він каже, а як же так, і так настирно? Говорю, ну як, ну треба так, як апостол Павло, починати робити палатки і проєкт. І проєкт. Він зразу не зрозумів, але потім зрозумів. І трохи обуреним голосом, ну, незадоволений був. Ну, так і залишилося. Справа в тому, що всі Божі люди мали певну професію. І коли потрібно було, вони вживали. Христос пішов на служіння, він уже, я думаю, не працював в Теслі. Але до цього він мав професію. Так само апостол Павло був. І тому треба пам'ятати це, і не завжди проекти Божі співпадають з нашими проектами. Я так хотів би сказати. Тут був Божий проект, і ви знаєте, що потім сталося, ми до цього дійдемо, пішов, довелося Ісусу, Ісуса забрали, і вони втекли в Єгипет, так? І їм потрібно були засоби. І Бог знайшов ці засоби. Його проєкт не залишився так просто. Звичайно, кажуть, що Йосип був досить багатий, бо він був добрим спеціалістом. Я не знаходжу цього в Слові Божому. Я знаходжу, що коли народився Христос, і ми читаємо на восьмий день, був виконаний законний обряд. Потім на сороковий день, фактично 33 дні після цього обряду, була принесена жертва очищення. Пам'ятаєте, по закону зроблено було. І Марія принесла двох голубів. Багатші люди приносили не голубів. І так, ми читаємо в Старому Завіті. Це означає, що Йосип не був надзвичайно сильно забезпеченим. І тому кажуть, що він мав великі там засоби, все. Я не дуже цьому вірю, бо Слово Боже цього не підтверджує. Євангеліст Лука про це пише. Але разом з тим, ми всі з вами, коли згадуємо Різдво, треба звернути увагу на такі земні якісь деталі життя Ісуса Христа і зробити для себе, взяти для себе якийсь урок. Перш за все, треба, так як Йосип, знати Слово Боже.
От він знав пророцтво, йому ангел сказав, і він повірив. Для цього потрібно читати, любити, вивчати Слово Боже. І відвідувати синагогу, де ми сьогодні знаходимося. Звичайно, нас сьогодні менше, але є причини поважні для того. Друге, ми всі можемо приймати участь у Божому проєкті. Проєктів багато у Господа. І він знаходить для цього засоби, знаходить все необхідне. Для цього потрібна тільки повна довіра йому. Дивіться, Йосип довірився йому. Довірився. От ангел сказав, і він прийняв, він зробив так. Іноді в нашому житті відбувається не так, як ми думаємо. От я думав, буде так, а воно не зовсім так відбувається. І Господь веде інакше. Треба довіритись і прийняти від нього. Це один із персонажів Йосип, якому Ісус був прийомним сином. Я хочу ще звернути увагу на іншу сторону земного життя Ісуса, коли Він народився, і звернути нашу увагу на мудрих людей. І щоб ми з того теж могли мати якісь корисні думки для себе. Ви пам'ятаєте, що відбулося, коли Христос народився, пастухи прийшли, ми добре це все пам'ятаємо. А потім написано про мудреців, які прийшли зі Сходу. Я думаю, ви пам'ятаєте це теж. І якщо, до речі, читати Матвія, отак перший розділ закінчується і починається другий розділ, то сказано, коли ж Ісус народився в Віфлеємі Юдейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі Сходу в Єрусалим і питають. Ви пам'ятаєте, я не буду читати це все. Хто такі були ці мудреці? Є різні думки. Мені особисто здається правильною та думка, що це були ті люди, які вивчали книги Даниїла, які користувалися Олександрійською бібліотекою, де це все було, коли євреї були вигнані, там була надзвичайно велика бібліотека. І вони мали доступ до книги, от вони вивчали, вони знали пророцтва, знали особисто пророцтво Даниїла. І потім вони вивчали небесні світила, звичайно, і побачили зорю. Вони зрозуміли, що сталося виповнення пророцтв. І тому вони пішли, і зоря привела їх в Єрусалим. Куди вони ще могли йти? Цар має народитись в Єрусалимі, має бути в Єрусалимі, його шукати там потрібно. От вони прийшли туди. Ви знаєте, зірка їх вела і привела туди. Вони запитали, вони не знали, де народився, де його знайти. Цікаво, так думають, я не певен, але я згоден був би з тим, що їх було не три чоловіка, їх було більше. І вони мали великий караван з собою. І коли вони йшли, там була і охорона, там було багато, не маленькі шкатулки такі, золото, ладан і смирно, а було багато більше цінностей, які вони принесли і подарували Христу потім. І от коли вони прийшли в Віфлеєм, прийшли в Єрусалим, звернулись до Ірода, а Ірод і весь, написано, Ірод і весь Єрусалим захвилювалися. Здавалося б, якби прийшли три чоловіка якісь там і почали питати, чого Іроду сильно хвилюватися. Звичайно, він був такий підозрілий. Ми знаємо ж з історії, що він вбив свою дружину. Він вбив своїх синів, щоб вони не стали замість нього, не забрали його царство. І разом з тим, чого було б хвилюватися. Але коли він побачив караван, багато людей, які прийшли і говорять так, звичайно, він захвилювався. А ті, які мали б знати, що має народитись Христос, книжники, первосвященники, вони не дуже про це думали, але коли почули, очевидно, вони теж захвилювалися. Що далі відбулося? Ви знаєте добре, я не буду читати це або багато говорити. Коли Ірод узнав, коли появилася зірка, цим самим він узнав, коли народився Христос. І сказав, щоб вони пішли розвідали, бо і він хоче поклонитися. Ми знаємо, що це була неправда. Він не хотів поклонитися, він хотів його вбити. І це було доказано пізніше.
Коли їм сказали, що він має народитись в Вифлеємі Юдейському, мудреці пішли. І що сталося, коли вони пішли? Побачили знову зірку і зраділи, так? Тепер в мене питання. Це таке, знаєте, відноситься більш до не до духовного, а до земного життя. Куди пішли мудреці? Хто як думає? В яке місто? Я знаю, що є дві відповіді, тому я так говорю. І як ми багато співаємо і розказуємо, це вони прийшли в Вифлеєм. Пам'ятаєте, Вифлеємська звізда, пісні є такі багато, так? Вифлеємська зірка привела їх туди, в Вифлеєм. А є інша думка, я притримуюсь іншої думки. Я думаю, що вони прийшли в Назарет. Пройшло приблизно 2 роки з того часу, як народився Христос. Поки вони йшли до Єрусалиму, поки це все відбувалось, поки вони пішли далі, то зірка привела їх в Назарет. Чому я так думаю? Читаємо Євангелія від Луки тепер уже. І написано 22 розділ, 21-22 вірш. Як минуло 8 днів, коли належало обрізати немовля, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом до зачаття його в утробі. І коли скінчилися дні очищення, то згідно закону Мойсея принесли його в Єрусалим, щоб представити його перед Господом. Потім прийшов, зустрів благочестивий Симеон, потім Анна пророчиця, це вже на 40-й день було. Ну, це ще факт, так? І після того, як вони зустріли Христа, читаємо з 38-го вірша, 2-й розділ. Прийшовши в той час, вона, це Анна пророчиця, я пропускаю, славила Господа і говорила про нього всім, хто очікував визволення Єрусалиму. А як вони виконали все за законом Господнім, вернулись у Галілею, в своє місто Назарет. Пам'ятаєте, де ангел Господній благостив Діву Марії? В Вифлеємі, в Єрусалимі, в Назареті. Ангел був посланий в Назарет. Це рідне місто Марії. І тому я так думаю, що вони вернулися в Назарет. Зірка повела їх не в Вифлеєм, а в Назарет. Саме в той час Ірод, побачив, що вони не повернулись до нього, не сказали, розлютився і послав побити хлопчиків куди? В Вифлеєм. Так, як йому було сказано. І це говорить про те, що Ірод не знав. Це говорить про те, що диявол не всезнаючий. Ви розумієте? Диявол не є, він не є, ми не можемо порівняти його із Богом, щоб він знає все, що десь крізь робиться. Коли було час і переслідування було і в Радянському Союзі, і в інших місцях, бували такі речі, що от десь переховувались брати, і не знав диявол, і влада не знала. Так само Ірод не знав в той час. Так Господь зробив, я так думаю, ну, звичайно, є думка інша, і я поважаю цю думку теж. Що я хотів сказати? Волхви або мудреці прийшли і принесли багато багатства Ісусу. І це було потрібно, це був той Божий проект. Йому потрібно було це для того, щоб жити в Єгипті. Там же не міг Йосип прийти і одразу десь влаштуватися і працювати. Вони жили на ці засоби. Думають, що ці засоби ще залишились, коли вони знову повернулися в Назарет. А кажуть, а чому ж він повернувся, ну, коли він узнав, що Ірод помер, чому він повернувся, там написано в Назарет. А ви знаєте, що Йосип, він розумів більше від інших про Ісуса Христа. Коли йому ангел сказав, конкретно було сказано, він же ж задумався, що це не проста дитина. Не просто так. Він повірив ангелу. І тому він думав, куди йти? Ну, куди? В Єрусалим, скоріше за все. Ну, то ж центр, храм там був. Але коли йому ангел сказав, повернися назад, бо вмерли ті, хто шукали, умер той, хто шукав дитя. А він все-таки перестрахувався і повернувся в Назарет. Назарет був далі від звідти. Ви знаєте, якби, скажімо, він був в Назареті, а дітей там повбивали в Вифлеємі, ну і все було б добре, на що тоді в Єгипет іти? Скоріше за все, Ірод знайшов би його там.
Я думаю, що, можливо, сусіди Христа, ну, де Христос, Марія, Йосип, Христос був, бачили караван, який прийшов, могли б довідатися, що вони стали багаті, і з заздрості могли донести Іроду. А в нього були свої шпигуни. Ви знаєте, що багато такого робилося і в нашому народі, і робиться і скрізь, коли люди просто доносять, тому що мають заздрість. І тому Господь повів його в Єгипет для того, щоб спасти. І це був чудовий Божий проєкт, і Йосип, звичайно, був до того причетний. Хотів сказати, про що говорить мені це. Перш за все, мудрі люди принесли матеріальне багатство для Христа. Бог їх використав. Зверніть увагу, не з Юдеї вони прийшли, а з іншої країни зовсім. Сьогодні мудрі християни, можливо, не всім подобається, дають десяту частину для діла Божого. Мудрі. Немудрі думають так. Ну, я отримую якусь зарплату, мені треба моргідж, мені треба за хату, моргідж за машину, мені треба те, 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 і залишається майже ніщо. І звідти 10%. Оце вам мудрість. Для того, щоб бути учасником в Божих проєктах, потрібно бути мудрим і жертвувати на діло Боже. Стало тихо, я думаю, не всім подобається, але так Слово Боже говорить. Ми повинні шукати можливості поклонятися нашому Господу, так як зробили мудреці. Все-таки вони знайшли і прийшли і поклонилися. Чи не так? Сьогодні не той час, коли ми можемо вільно прийти до Дому Божого. Хтось хворіє, хтось боїться захворіти. Але стараємося приходити і поклонитися разом нашому Господу, прославити, звеличити Його. Нам потрібно, так як ці мудрі люди досліджували пророцтва, теж досліджувати Писання. Любити це, займатися цим. І Господь благословить. Незалежно від того, як ми слухали, що відбувається в світі довкола нас, скільки вбивств, насилля, але все-таки Христос приніс мир, мир людини з Богом, не людини з людиною. А людини з людиною, Він сказав, що Він приніс меч. Так? І слава Йому за те, що ми можемо мати мир з Богом. Давайте будемо мудрі і будемо в чомусь схожі на Йосипа, який прийняв Ісуса Христа як свого Сина. Амінь. Помолимось. Дякую.
сьогодні, Господь Бог, ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який народився в Віфлеємських яслях, який прийшов в цей світ, щоб спасти людей своїх від гріхів їх. Ми дякуємо Тобі, Господи, що і ми є в тому числі. І просимо, благослови і в ці тяжкі часи, які ми переживаємо, все рівно мати радість, яку Ти даєш, яка не залежить від обставин, від хвороб, які є у цьому світі. Ми просимо за наших братів і сестер, які хворіють, які не можуть разом з нами розділити тут спілкування довкола Слова Твого Святого. А благослови їх, дай їм повну надію на Тебе і пошли одужання. Просимо, Господи, за те, щоб Ти благословив молодь нашої церкви, щоб вони могли зростати для слави Твоєї, щоб вони могли вивчати Слово Твоє і могли далі служити Тобі. Збережи їх в цьому світі від всяких спокус. Господь, Тобі ми поклоняємося, Тебе прославляємо, великого і всемогутнього Бога. Амінь. Амінь. Ми вдячні Господу за цей чудовий, славний, сонячний день Різдва Христова, за слово, яке передавали нам брати. Можливо, нагадаю, що брат говорив про те, щоб, так як Йосип, щоб ми знали Слово Боже, вивчали його, відвідували церкву і приймали участь в Божих проєктах, так як мудрі люди, довіряючи Господу нашому. Дякую нашим музикантам, які чудово грали нам, Олександру Олександровичу, всім учасникам оркестру. Ми також вдячні Господу за братів і сестер, які прийшли, є з нами. Ну і ми хочемо почути ще голос Олександра Миколайовича, він послужить для нас, помолиться в кінці. А зараз оркестр, я попрошу вас зайняти ваше місце, ще нам оркестр, будь ласка, заграє нам. Насолоджував сьогодні наш слух. Thank you.
Сейчас мы сделаем один экспромт, один на украинском, один на английском. Експромт. Але я думаю, що був би більший експромт, коли б я взяв трубу, а Петро Григорович сів за барабани. От тоді б ми, знаєте, зіграли б. Ви знаєте, якби Бог дав нам можливість, чи хотіли б ви стати черв'яком? Хто хотів би з вас стати черв'яком? Підніміть руку. Ніхто? Як Давид пише, а я черв'як, не людина. Сміховище у людей, презирство народів. І коли ми порівнюємо людину, так, і черв'яка, яка між ними відстань? Хоча сьогодні, коли Олександр Васильович розказував про питання, як задавав, я був шокований. Я був шокований людьми з вищої освіти, які елементарного не знають. А тепер, коли я порівнюю людина-черв'як, а Бог – і людина. Мабуть, ще більша відстань, правда? Він не поцурався. Він стався людиною, брати і сестри. Ради мене гіршого, ніж черв'яка. І ради вас. Ось що для нас Різдво. Тому будемо цінувати, дякувати йому, тому що він достоїн слави. Помолимося. Отче Боже, ми дякуємо тобі, що могли сьогодні бути в домі твоєму. Дякуємо за це чудове свято, свято Різдва. Що ми можемо згадувати той день, коли ти, Бог, творець Всесвіту, Бог, який не мав початку і не маєш закінчення,
стався людиною, прийняв це тіло, щоб віддати своє життя за мене, недостойного грішника, і за нас, присутніх, і за всіх людей ти помер, Господи. Ми дякуємо тобі за це. І поможи, щоб не тільки сьогодні, в день Різдва, але кожного дня ми пам'ятали, що ти зробив для нас в ці різдвяні дні, щоб дійсно ми могли жити народженим в яслях, народженим в наших серцях, Господи, щоб ми дійсно могли зростати і уподібнюватися в твій образ. Ми дякуємо тобі за служіння, за братів, особливо за Тіму, молодого проповідника. Благослови його, Господи, що він міг дійсно передавати Слово Твоє і бути прикладом для своїх же однолітків. І нас всіх благослови, щоб ми були прикладом там, де ми живемо, працюємо, Господи, щоб дійсно було видно, що ми особливий народ, діти Твої. Дякуємо тобі за оркестр, який міг грати сьогодні. І слава, що і діти там, і старші, і молодші, дійсно об'єдналися в цьому служінні, щоб славити ім'я Твоє. Благослови Олександра, керівника оркестра. Благослови, Господи, тому тих, кому важко сьогодні. От ми згадували, особливо Соколовських. Ти знаєш, Господи, їхні труднощі, Олексія Аркадійовича. Підтримай, Господи, і благослови їх, здорови для слави Твоєї. Ти знаєш і інших. Ми довіряємо Тобі, Господи. Ми знаємо, що наше життя коротке на цій землі. Але попереду вічність, тому що було Різдво. І ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що Ти прийшов ради нас. Благослови нас жити Різдвом, прославляти Твоє ім'я, продовжувати, Господи, приймати участь у тих служіннях, які є в нашій церкві. Дякую Тобі, що Ти благословив і мене, я міг бути сьогодні в церкві, і інші брати і сестри. Ти знаєш тих, хто ще хворіють. І ми молимося, довіряємо Тобі і віримо, що одного дня все це перейде, Господи, і ми зможемо разом зібратися і прославляти ім'я Твоє. Поки що благослови тих, хто там біля своїх комп'ютерів дивляться і цю програму. Благослови нас усіх і відпусти з миром. І благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. З миром Божим, вітайте один одного.